Василь Сідлецький, контролюй. Вася, скажи, чи задоволені ви тим, на якому місці нині перебуває команда? Ні. Ні? Ми не можемо бути задоволені. В принципі, така історія, так. Да. Багато чого не вдавалось, не знаю, якщо ви слідкуєте за турнірною таблицею, ми майже всі ігри програли з різницею в один м'яч. 3-2, 2-1, так. Тобто команда старається, показує, бореться, але десь результат не приходить. А сьогодні він прийшов? Ну, щось подібне на то. Сьогодні взяли 3 очки свої, тим більше Легіон поточний лідер таблиці, тому... Ну, насправді це не так важливо, тому що на всі, я думаю, в прем'єрці всі настраюються на всі команди. Тому да, сьогодні десь вийшло більше. З ким би було цікаво з команд зустрітися, мабуть, ще раз? Ну, я чи казав в попередньому сезоні, що ще раз цікаво було б якраз з Легіоном. Ми їм в осінню попали 5-1 першу гру. От, якийсь своєрідний реванш, напевно, відбувся, не знаю, в зимовому турнірі. А ще раз. В поточному розіграші я не можу сказати, що ну, виділити якісь, якось такого принципового суперника. Не знаю, можливо, градус десь. Ну, з градусом грав перша, хоч ми програли 4-3, я все одно вважаю, що вона вдалась з нашої сторони. Тому не можу виділити якось найбільш принципово. Які твої ставки, де Control Pay закінчить, на якій позиції цей сезон? Ні, я боюсь ставити ставки, не знаю. Ми будемо на кожну гру налаштовуватись. Звичайно, будемо старатись витиснути максимум з того, що лишилося. Назад дороги нет у нас. Тому якось так, так. Дякую. Дякую вам. З перемогою. Дякую.